повертався вперед. О, це не чесно. Хоробрі зайці повертаються. Я Бу. А я Боб. Для нових пригод. Яка пригода сьогодні? З новими друзями. Я бегемотиця Олі. Я Олень. Оу! А ми хоробрі зайці. Та-та-та-та! Гайда гратися разом. Вітаю у школі космонавтів. Ми готуємось до рок-концерту в моїй кімнаті. О, лишенько. Вони завжди галасливі. Коли ти як Боб і Бу, є друзі там і тут. Коли ти як Боб і Бу, пригоди всюди ждуть. Хоробрі зайці вперед. Хоробрі зайці. Ой! Бу, ти в порядку? Я впала на свою дубцю.